Майже 300 осіб подали позов до Європейського суду проти Російської Федерації та Путіна у зв'язку із катастрофою MH17. Про це повідомив адвокат Джері Скіннер. Нагадаю, російські військові збили на Донбасі пасажирський літак малайзійських авіаліній Boeing 777, який здійснював рейс з Амстердама в Куала-Лумпур. На його борту перебували 298 людей. Всі вони загинули. Справу розслідує міжнародний трибунал, до складу якого входить і Україна.